Вже 5 років вільний час цих панів виглядає так. Невтомні трудівниці, волонтери та просто сильні, мудрі та непереможні жінки. Вони – невід'ємна частина білоцерківської волонтерської групи та впродовж років носять ім'я «Шалені бджілки». Це не клуб по інтересах, як часто нас обзивають. Це люди, в яких спільна думка, спільна ідея допомогти нашим воїнам. Тому що вони захищають не тільки оцих, що тут, вони захищають усіх. В 16-му році нам довелося побувати в Широкино. Передати те, що ми побачили, словами неможливо. Це сум, страх і біль. Я б хотіла, щоб от на 5 хвилин кожен українець побував там, як на екскурсії, щоб він побачив своїми очима, що таке війна. Це жах. Навіть сьогодні вони тут, у тилу, і кожна із них докладає титанічних зусиль, як самі кажуть, для одного. Ми тут для того, щоб у нас в Білій Церкві, не тільки в Білій Церкві, цього не було. Щоб та війна залишилася хоча б на тому місці, а та і ще і ті, щоб були визволені міста і села, щоб люди могли спокійно працювати і жити. Власноруч шалені бджілки створюють надважливі атрибути на війні, засоби маскування і військових, і техніки. Вони певні, це та ж зброя, маскувальні сітки, кікімори, спідня білизна, одяг. Усім цим доводилося забезпечувати передову. Попри те, що критичність найнеобхіднішого у порівнянні із 2014 роком трохи спала, засоби маскування актуальності не втрачають. Просимо, не викидайте зайві речі, не викидайте речі, які ви там поносили, вони там втратили якийсь вигляд. Сполосніть їх, постирайте і принесіть нам. Ми зв'яжемо таким нашим воїнам сітку. Зараз наша 72-га буде в їх ротація, і вони дуже просять осінні сітки. Це трошки, майже така, а чуть-чуть треба жовтішого матеріалу. Його не вистачає в нас. Як такого є, у нас чимало, то такого нема. Так що ми вас дуже просимо, принесіть, ви його все одно викидаєте. А воно ще послужить для наших захисників. Лік виготовлених виробів пішов вже, тільки задумайтесь, на десятки кілометрів. Також шалені бджілки налагодили цілу майстерню із виготовлення так званих кікімор. Це такі костюми для захисту воїнів-розвідників та снайперів. Вони шиються, сітки, і заплітаються нитками. Нитки ми здобуваємо із старих кропив'яних мішків. Це теж дефіцит на сьогоднішній день. Ми їх торочимо, робимо з їх ниточки, люди шиють костюми вдома, другі беруть ці костюми, заплітають вдома. Ми тоді передаємо нашим захисникам. До слова, на основу для майбутніх маскувальних засобів панянкам вдається заробляти власноруч. Хто може, допомагає вдома, роблять отакі поділочки, отакі ігрушки. Ми їх на благодійну ярмарку розпродуємо, а кошти йдуть на допомогу нашим воїнам. Саме тому на ярмарки, що відбуваються щовихідних, не втомлюються запрошувати кожного. Запрошуємо жителів Білої Церкви. Тато, мама, дітки, бабуся, дідусь, приходьте до нас, побачите наші вироблені руками речі. У парк Шевченка перший павільйончик від колеса обзору. От ми кожної суботи і неділі з 12 або з 11 години до 4-5 годин торгуємо. Запрошуємо, кожна копійка буде дуже доречна нам. А готову таку необхідну допомогу білоцерківські шалені бджілки навіть відправляють фірмово. Так як ми шалені бджілки, ми в кожну сітку вложимо такі цукерки. Теж називається. За ті кошти, що нам допомагають наші громадяни нашої Білої Церкви, на ті кошти, що ми заробляємо на ярмарку, ми купляємо такі цукерки і вложимо їм такий подарунок. Загалом приймають від небайдужих людей і допомогу на підтримку у їх нелегкій справі, а ще від усіх справжні смаколики, якими згодом тішитимуть захисників на передовій. А на питання, як виглядає найкраща вдячність, відповідають. Стоїть хлопчина, очі отак, у снайперській нашому костюмі, видно, не більше 25 років, і підписав. Ми всі переміряли, нам всім підійшли.
Білоцерківських шалених бджілок сміливо можна назвати брендом. Брендом, головними ознаками якого є турбота, розуміння, підтримка та співчуття. Брендом, який змушує пам'ятати, мир на сьогодні – це величезна спільна робота з однією метою – справедлива та чесна українська перемога. Анна Ніколаєць, Дмитро Ніжельський. Новини. Телеканал «Крокус».